Розповідайте, що вдалося зробити за За останній ці час? останні роки, що вдалося зробити, безперечно, це ремонт, капітальний ремонт у дитячому садочку. Ми повністю поміняли вікна і двері пластикові, утеплили дитячий садочок. У цьому була задіяна сільська рада, також громада села внесла своїх 5% коштів у розвиток, і, будемо говорити, в капітальний ремонт цього закладу. А також ми виграли були ООНівський Проект. проєкт ООН. І 2 роки разом з ООНом займалися це встановленням утеплення по енергозбереженню, це повністю поміняли вікна і двері, а В також школі? у дитячому садочку. А другий рік ми займалися вже утепленням, там залишилися кошти, і відповідно вже ООН вніс меншу свою частину, сільська рада внесла більшу частину коштів.